Привіт, малята. Ви спізнали, хто я? Так, да вийду я зайчик, а звуть мене лухайчик, тому що я маю дуже гарні довгі вошка. Я живу у лісочку за горбочком під ялинкою. А на ялинці є непло, в допі. Леськає мій другу, білчиня, друг Білчиня лисен. А не ти дару не невесело. Він савоїв. І лежим з високою температурою. Столине та плаче. Малята так у нього розболілось горло, тому що він гуляв на вулиці без шалика. Нього немає шалика. Я побіг до нашої лісової майстрині. тітки лисавети. Це лисичка. Вона в нас майстриня на всі лапи. Попросить, чи вона сплела для мого друга шалик. А вона сказала, шалик має бути і теплим, і гарним, щоб сподобався веселому. Вирішив попросити вас, щоб ви допомогли створити візерунки для шалика, щоб мій друг одягнув гарний шалик і більше ніколи не горів. Визводьмо малята, допоможіть, будь ласка. Я малята дуже рада, що ви були згодні допомогти нашим лісовим друзям. Ось подивіться, які зразочки шаликів я приготувала. Шалик обов'язково має прямокутну форму, може бути довший, може бути коротший, різного кольору. І на ньому має чергуватися малюночок. Ось розгляньте, будь ласка, ось тут у мене чергуються геометричні фігури. Давайте, які ви знаєте геометричні фігури назвіть. Правильно, трикутник. Якого кольору трикутники? Зеленого. А ще є. Кружечки. Якого кольору кружечки? Жовті та сині. Цей шалик у мене в горошок, а цей шалик смужечку, чергуються кольори, а також квіточки і листочки. Ви можете придумати собі свій візерунок зробити. Зараз я вам покажу, що я приготувала для роботи обов'язково клейоночка для намащування. Я буду робити шалик жовтого кольору. У мене є різнокольорові смужки, квадратик, а також ножиці, серветка, клей та пензлик. Отже, будемо розпочинати роботу. Ми з вами знаємо, що спочатку потрібно викласти всі детальки, перш ніж їх наклеювати. Ось я візьму смужечку якого кольору смужечка. Синього. Кладу на свою жовту основу, відступаючи від краю. Зверніть увагу, дітки, бачите, не зразу на краю, а відступила від краю. Друга смужечка у мене буде поруч. Теж потрібно відступити, щоб не наклеїти смужку на смужку. Ось так. З другого боку я також вирішила зробити такі дві смужечки. Я хочу вам нагадати, як ми будемо розрізати папір. Ось у мене є широка смужка. Потрібно з неї зробити дві вусенькі. Для цього я складаю навпіл, куточок до куточка, сторона до сторони, так, щоб все співпало. Складаю і лінію згину гарно розгладжую пальчику. Тепер розгортаю, і мені по цій лінії згину потрібно. Розрізати. Ножиці я беру середнім та великим пальчиком. Вказівний допомагає. Пам'ятайте, малята, лезо треба дуже добре розкривати. Вставляти папір аж глибоко туди в лезо. І таким чином ріжемо прямо по лінії. Ось так. Я розрізала, і в мене вийшло дві смужки. Ножиці відкладаю. Малята. Пам'ятайте, ножиці це не забавка. Потрібно дуже обережними бути для того, щоб не пошкодити собі пальчики, не травмувати того, хто поруч. Не треба ними розмахувати або ними щось показувати. Ножиці тільки для того, щоб різати. Ось я вирізала ще дві смужечки, розкладу їх так само, як з того боку. Відступаю від краю на таку ж відстань. Так, і поруч ще одна смужечка. Ну, ось так. І посередині мого шалика я хочу приклеїти ось такий гарний квадрат. Якого кольору мій квадрат? Правильно малята. А тепер всі ці деталі будемо наклеювати. Візьму смужечку білим боком до Набираю на кінчик пензлика клею, притримую пальчиком і змащую всю свою детальку клеєм. Тепер беру охайно за краї і прикладаю смужечку на те місце, де вона була. Робота кропітка, не треба нікуди поспішати. Тепер моя серветочка-помічниця мені допоможе гарно і офайно все приклеїти. І таким чином я приклею зараз всі детальки. Ось такий малята-шалик я виготовила з мужичками та з квадратом. А ви, будь ласка, зробіть свій візерунок. Дуже чекаю на фото, а особливо на ваше фото чекає наш друг зайчик, для того, щоб передати лисичці. І вона. Плете гарний, гарний шалик для білченят. До побачення, малята!